Онлайн-замовлення замість походів крамницями. Через карантин все більше покупок українці роблять в інтернеті. Мовляв, це швидко і безпечно. Перше – це час. Друге – це удобство. Чоловіку не потрібно куди-то їхати, куди-то йти. Он все это делает, не выходя из дому. Там в условиях пандемии это сейчас очень важно. Чимало дніпрян користуються перевагами онлайн-шопінгу. Вікторія – одна з них. Сумочку і кросівки заказала в інтернеті. Качество прийшло хороше, вот, і намного дешевле, ніж в магазинах. Каже, аби не втрапити на інтернет шахраїв, дівчина ретельно перевіряє сайт, де буде робити замовлення. Читаю відзиви, знайомі говорять, ну, знайомих слухаю. І часто збираю сайти, по яким не повна сума вноситься, а вноситься определена предоплата, там 100-200 гривень. А ось Анна хоч і робить онлайн-замовлення не вперше, має гіркий досвід розчарування. Розказує, як замовляла чоботи в онлайн-магазині та оплатила половину кругленької суми. Замість тижня доставку чекала майже місяць. Коли я відкрила коробку, я побачила чоботи на 3 розміри більше, ніж я замовляла. До того ж, не тієї якості. Тобто за таку суму я розраховувала на мінімум там шкіру. Це шкірою далеко не пахло. Гроші дівчині так і не повернули. Аби не опинитися в подібній ситуації, експерти радять розраховуватися за покупки накладним платежем після доставки товару, а також не вестися на привабливі акції та пропозиції. После получения реквизитов или карты, на которую продавец сказал вам переводить деньги, вбить в поисковике в інтернеті, перевірити, не було ли жалоб на цю карту. У 2020 році до кіберполіції України надійшло понад 30 тисяч звернень щодо шахрайства в інтернеті. Найбільше розпосюджена схема аферистів – продаж неіснуючих товарів. Лідія Дмитрашко, Денис Крекус, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».